Росія продовжує ракетний терор українських енергетичних об'єктів. Українські міста поринають у темряву. Для економії на вулицях гаснуть ліхтарі, вивіски, світлофори. Без світла лишаються цілі житлові квартали. Економно. Ну, вечеря точно-точно при свічах. Люди вигадують лайфхаки, як прожити у висотках, де все працює від електрики. Ми придумали живити LED-стрічку від акумулятора для дитячої машинки. Киянка Олена показує свій набір для виживання. У термосі чай, у кожній кімнаті свічки, на кухні туристичний пальник. Він заміняє електроплитку. Я б без нього не вижила. Ну, буває таке, що, не знаю, навіть той же чай в термосі у мене був, але він вже вистиг, да? І хочеться гарячого, або дитина так, що хворіє, треба щось тепленьке підігріти. Енергетики і вдень, і вночі лагодять мережі, а посадовці попереджають, є реальна загроза подовго сидіти без світла. Якщо будуть пошкодження, які ми зможемо відновити за 2 тижні, то це свідчитиме про те, що нам 2 тижні потрібно протриматися. На жаль, у нас такий ворог, що важко передбачити умови ураження. В «Укренерго», окрім графіків погодинних відключень, сьогодні змушені були ввести додаткові обмеження у Сумській, Харківській та Полтавській областях. На жаль, через ракетні удари безпілотниками камікадзе з боку російської сторони по нашій енергосистемі, яка частково 30-40% була зруйнована. Об'єкти відновлюються і часто відновлюються доволі швидко. Так само прилітає нова хвиля, і в нас є нові пошкодження, в нас є нові зруйновані об'єкти. Тому дуже важко зафіксувати якусь конкретну цифру, яка б казала про те, який саме там на сьогодні рівень загальних пошкоджень, але вона дійсно між 35% і 45%. Утім, потужності для відновлення зруйнованих об'єктів із кожним ворожим ударом стрімко скорочуються, наголошують енергетики. Ми вже, на жаль, використали запас обладнання, який у нас був на складах після перших 2, скажімо так, хвиль атак, які відбуваються з 10 жовтня. Якусь кількість обладнання ми змогли купити. На жаль, вартість обладнання зараз вимірюється за сотні мільйонів доларів. Допомогти Україні з відновленням енергетичної безпеки погодилися міжнародні партнери. Комісарка ЄС із питань енергетики Кадрі Сімсон під час зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві заявила про намір збільшити підтримку енергетичного сектору України. Зараз у нас 25,5 мільйонів євро готові, щоб забезпечити нагальні потреби і відповідні постачання, буквально протягом цієї зустрічі. У часи нападів Росії на енергосистему нам потрібно підтримати Україну. Я вже на власні очі побачила ці руйнування, тож зроблю все належне, щоб збільшити фінансову, технічну, а також практичну допомогу, що має надходити з боку ЄС, наших інституцій, але також з боку наших міжнародних партнерів. І йдеться не лише про державні, а й приватні компанії по всьому світу. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити вас необхідним обладнанням, щоб відновити електромережі. Це не лише підтримка, яка йде від Євросоюзу. Ми також звернулися до партнерів-однодумців, бо потрібне специфічне обладнання, яке лише деякі глобальні компанії можуть надати і привезти. Поки ж енергетики та посадовці закликають українців продовжувати максимально економити електроенергію, особливо у пікові години споживання. Що роблять росіяни, вони роблять свідомо, розуміючи наслідки таких дій, і для чого вони це роблять. Ключове, що дійсно важливо. Важливо це те, що ми зараз і комунікуємо, і просимо людей дійсно все-таки продовжувати, заощаджувати використання електроенергії. Це дуже допомагає відновлювати систему. Експерти наголошують, за розумного споживання електроенергії користувачами, за злагодженої роботи енергетиків, за потужної міжнародної підтримки, тотального блекауту в Україні вдасться уникнути. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.